Ох ти, весна, добрий день. Подивіться, як співають пташки. До нас прийшла весна. Нарешті прийшла весна, ми її дочекалися. І дочекалися її ці прекрасні дітки, які радіють, мабуть, так як ці пташки. Пташенята, дітлахи радіють весні. Ці пташечки, тільки послухайте, як вони радісно співають на цій берізці. Просто дивно. Ще раз доброго дня. Сьогодні у нас Страсна п'ятниця. Післязавтра ми святкуємо Великдень. Ось така краса у нас. Такі аромати, які, звісно, не передаються, звичайно, через камеру, але це просто щось просто неймовірно красиве, неймовірно пахуче, просто дивовижно. Сьогодні треба усердно молитися, щоб Господь Бог дарував нам витримку, спокій. І терпіння витримати все, що нам судилося в цьому році. У Страсну п'ятницю це день, коли Ісус Христос загинув на хресті, особливо усердно моляться, сповідаються, просять у Бога покаяння за гріхи, які кожна людина робить щодня, а то навіть умудряється щогодини. Мабуть, неспроста це все святкується навесні, щоб відчути оту красу, оте ту воскресіння, життя самого прекрасного, що в нас є. В Страсну п'ятницю не можна нічого, скажімо, робити складного, тому що всі думки повинні віддаватися молитвам. Ніякої фізичної праці. Також у Страсну п'ятницю раніше люди, які дуже свято вірили, вони нічого не їли, тому що вважалося таким гріхом і кощунством їсти.